Ми вже відправляли дітей в Польщу на відпочинок. Зараз також будуть формуватися, невдовзі будуть формуватися групи дітей віком від орієнтовно, це поки орієнтовно, від 10 до 14 років на відпочинок до Польщі. Просьба. Це будуть діти категорії батьків, яких були на Майдані, батьки, яких воюють. Ми раніше відправляли тільки сиріт, тепер це будуть діти, які фактично наших бійців АТО віком від 10 до 14 років, але вони повинні мати проїзні документи. Тому, в кого немає і хто має бажання, просимо робити документи, телефонувати, звертатися до нас 135-й кабінет, медичний координаційний центр чи Буковинська громада, до любих волонтерів, вони передадуть мої координати,